Ясен Шишин обробляє поле, на якому цьогоріч планує садити картоплю. Каже, навчилася цьому сама, адже чоловік, син та зять, які раніше робили це, зараз на війні. Загалом жінка працює на 75-сотих поля. Це, знаєте, це певна звичка. Треба, щоб вже знати, вміти самому. І треба дров нарізати, завела бензопилку, треба вкосити, завела бензокосу. Надія каже, допомагають їй діти, у неї їх 7. Восьмирічна Софія зі школи принесла для неї подарунок. Це нам матері, ми самі писали. За підтримку, за турботу. Дякую тобі, дуже-дуже-дуже велике. Також Надія Сенчишин доглядає за конем. Я його боюся, але я до нього підходжу. У господарстві Сенчишиних є і корова. Пішли. Важко, бо раніше я ніколи не виносила з льоху бараболі картоплю. Вони завжди мені повиносять, і я собі мала чистий спокій. Я тільки сідала і на купі перебирала, різала, і зразу в відрах, і зразу на город. А зараз мусимо все я і старша дочка. Одна зі старших дочок, Анастасія Гук, живе разом з Надією. Вона розповіла, її чоловік Іван пішов воювати у перші дні повномасштабного вторгнення. Він виконував завдання на Донецькому напрямку. Найважче пояснити дітям, чого тата немає. Бо в мене перших півроку за татом, то, знаєте, мала привикла. Тато кладе спати, з татом їсти, з татом гуляти, тата немає. День ще бавилась, але вночі телефон, плач, тато, крики, гвалти. Вона знала тата в телефоні, вона включала телефон, слухала голосові, під його голосові засинала. Навчилася телефонувати, то за день може разів 40 його набрати. Середня донька Ангеліна Сенчишин захоплюється малюванням. Надія розповідає, купує їй картини, які дівчина потім розмальовує. А подобається тим, що це цікаво, завжди час займає, ніколи не скучно, коли малюєш. Надія Сенчишин показує світлини старшого сина Віталія. Він добровільно пішов захищати батьківщину. Я казала, да, я тільки, як ти бачиш себе там, я тебе завжди підтримую. Хоч для мене це важко було, але я бачу, що він туди хоче йти. Надія Сенчишин розповіла, чому найперше навчає своїх дітей. Порядність, людяність – саме головне, щоб поважали одне одного, поважали людей, вчителів, щоб поважали, щоб вони мене вчилися добре, прошу їх. Аби твою червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Всім бажаю, щоб їхні батьки, діти, брати, діди поповертались додому живими з війни і з перемогою. Анастасія Кисіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.